Вибух на складах з боєприпасами на Ічнянщині уже шостий в Україні за 3 роки. І другий, який стався цьогоріч. 3 травня на Харківщині у місті Балаклія загорілися склади після планового підриву боєприпасів. Також виникали надзвичайні ситуації у Калинівці Вінницької області та Новоєнесилові Донецької у 2017 році та Сватові Луганської області у 2015 році. Детальніше про ці інциденти далі у сюжеті. 3 травня 2018 року. Місто Балаклія Харківської області. Після планового підриву боєприпасів на складах починається пожежа. Місцеві виїжджають з міста самостійно, централізованої евакуації немає. На цьому арсеналі, найбільшому в Україні, вдруге за останні кілька років вибухають снаряди. Боєприпаси в Балаклії вибухали 23 березня минулого року через пожежу. У радіусі 10 кілометрів від складів евакуювали близько 20 тисяч людей. У військовій прокуратурі озвучили головну версію – диверсія. Перед цим розглядали і службове недбальство. Тоді загинули 2 людини. Майже 4 тисячам місцевих пошкодило будинки. Відновлювали житло з резервного фонду держбюджету. На це пішло 100 мільйонів гривень. Ще 45 виділили додатково. 26 вересня 2017-го. Місто Калинівка на Вінниччині. Перші вибухи на складі Міністерства оборони сталися близько 10-ї вечора. Вночі почалася евакуація місцевих жителів, зокрема села Павлівка, що за кілька кілометрів від арсеналу. Всього вивезли майже 30 тисяч людей, 2 з яких травмувалися. Тоді над сховищем у радіусі 50 кілометрів закрили повітряний простір. Нерозірвані боєприпаси розкидало дворами містян. Розмінування території піротехніки завершили за 3 дні. Збитків нарахували на 20 мільярдів гривень. Військова прокуратура тоді заявила про диверсію. За кілька днів до подій у Калинівці 22 вересня загорілася територія ще одного військового складу – у Новоянесолі на Донеччині. Тодішній голова обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський повідомив – потреби в евакуації місцевих жителів немає. Близько 60 селян залишили село самостійно. Поліція Донеччини відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження чи знищення майна». 29 жовтня 2015-го у місті Сватове Луганської області на території польового складу ракетно-артилерійського озброєння спалахнула пожежа, через що почали вибухати снаряди. Загинули 2 людини, ще 4 зазнали травм. Місцевих жителів вивезли до сусідніх міст. Снаряди в Сватовому пошкодили майже 1000 квартир і стільки ж приватних будинків. Тодішній керівник Луганської адміністрації Георгій Тука причиною пожежі назвав 2 постріли з ракетниці, випущених на склад. Поки військові гасили 1 ракету, друга спричинила пожежу. Згодом у Генпрокуратурі повідомили версію – службова недбалість. Олександра Денисенко, Олена Блізнякова. Новини на UA Чернігів.